What is happiness for you? Янки тобі куплю. Ти успокоївся тут. Поменше кипішував. Скоріше до дня. Діло, діло. Да. Та це вообще не правда. Не. Ну, зараз пройду. Ну, і дуже думаю, треба було. Ну, хоче. Та діло не в тому, діло в тому, що цей блок не викладається на цей об'єм, типу там тих 4,5, там на 4 кілограми, він не викладається просто-напросто. А далі що? Далі його треба замочити. В чому замочити? В басейні, в ванні. Все, один раз зібрав 300 грам і викинув. Тобто не викинув, а поставив десь там. Ой, надіжди там, да. Ні, так поставив десь садочку, там якийсь там під деревцями. Ти ж осінню збереш з нього грибів, а грибів. Ну, я думаю, про злітає, нічого подобного, так не так-то все просто. О! Ну, краска. Сильно мило.